кожній нашій бойовій бригаді, кожному нашому підрозділу. Осули, Хортиця, Таврія, усі, хто зараз в боях, усі, хто на позиціях, усі, хто допомагає. Я дякую вам, дякую за кожен крок, за кожен бій, за кожного знищеного окупанта. Сегодня около 1 часа 30 минут московского времени вооруженными силами Украины осуществлена безуспешная попытка атаковать шестью морскими быстроходными безэкипажными катерами корабль «Приазовье» Черноморского флота.